що, куди поїде? Та просто прямо гатим. А, так у нас... Ні, направо, направо. Тут же тунель, бо ми зараз приїхали. Куди? Де ти? Дивись, зараз прикол буде. Ти де? Їдуся до тебе. О, все, диви, яка суєта. Ой-ой-ой. О, я на мост приземлився. Я на мост. Десь де я? Щось ти далеко. Та-да. Короче, ось зараз по прямій втулим далеко, а тоді назад поїдемо по тунелю. Опять же. Давай. Поїхали. Тут радарів нема, да? Да, нема вроді. Воно далі є. А. А, ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце вона рулися, дядь. Ой, у мене все просто залагало. О, тут радар. Я зараз його пройду і до тебе. У мене... Це три звізди? Ой. Я із-за того, що, типу, поняв, дуже жорстко, типу, розогнався, у мене ігра повністю за... Просто так залагала, це жусть. Короче, беремо самі медленні тачки. Го назад. Я не розумію, з чим це зв'язано. Тут тільки запустилась, типу, ця шляпа і все, давай назад. Погнали. Ой. Я в столбу. Я жду. Ой-ой-ой. О. Жди, да я цей. Все, поїхав. Їдь. Суєта. Що це було? Це лагнуло чи не що? Да. Бо я бачу, ти впереді, а тут зразу ти ззаді. Ой-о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 й. Ой, тебе носи, дядь. Так я врізався. Та я поняв, я бачу. О. Оце суйта нормальна, тільки. Ой-ой-ой. Красиво. А! Право-лево дал, блядь. О, у мене. Ой, це красиво, я це виявив на 100%. Це тільки що таке було тут. Ти куди уїхав? Я їду 380. Я став. Ой-ой-ой. Я подогнав трупи. А в мене трупи відпали. Диви, вони тут лежать. Ось подійдіть. Щас. А можна тут посвітити якось? А, ось трупи лежать. Хочеш взяти собі? Це компетішн. Акрапович усе лежить. Та єсть? Нема. А, ні, єсть. Ось я на них сочу. Да, єсть. Це Акрапович. Оце вас. Чо, куди вперед поїдемо? Давай щас обратно так же, типу, стань. І оці два... Город можна буде поїхати. Або обратно, да. Надо буде мені якийсь суперкар. О, того я супру візьму. Вона в мене дуже просто. Я врізався в цю, в мене звук як от вайбера був от дзвонка. Щас, де тут Тойота? О, тут ось ті ПІ приїхали. О, то щас ми їх накажем. Якщо не в'єбемся по ньому. О, ось вона. Давайте, раз, два, три, поїхали. Все, теряйтесь, пацани. Щас ви мене теж радите на скорості 100%. Ой-ой-ой-ой-ой! 400, дядь! На турі? Да, 401, 405, 420. Всім удачі, ребят. 400. У мене тільки 370. Боже. Як вона так їде в тебе, я не розумію. Зачем вони стали туди, дурачки? У мене 407 максимум. 400... О, я столб поймав. Я в'їбався. Я теж столб поймав. Я вирулив. Фу. Я і собі теж хочу цю настройку. Та я тобі скину. Будемо знюхувати цих дебілів на суперкарах.
Мене хоч не забанять за те, хто такий був чи? Не знаю. Бля, я в ауді вдівався. А де ти взагалі знаходишся? Де я спереді? А, ого! Пацани, це, так це я ще з траси вилетів і візався. Все, я вас так... жду тут на концерті. Так, а прикол в тому, що вони вже, їх нема. Що? Я їх теж обогнав дуже сильно. Я їх теж, типа... Це якісь медлені прям були. Угу. Все, я жду тебе тут. Угу. А ну приймай мене, я щось в тебе влітаю. Бля, ага. не спіймав. Обратно їдем? Та можна в город поїхати, поняв? Давай. А, де тут він? А, направо. І тут движення в нас їде. Я по правилам. В цій грі це як GTA по правилам. Ну да. Ой, жди, мене пролагало. Ой-ой-ой. О, я беху в городі візьму. Давай. А тут лучше навалі. Я щас візьму... Що його? Супру тоді таку візьмеш. Да, я щас візьму... Поїхали. А, ну щас. А, ти береш. Я щас... Да, я щось візьму свою супру. Чи я можу взяти... А, ні, гетер у мене боком не йде. Я супру візьму. Ну, щас, я отойду трохи. І вернусь.